Це я тут все стрільці позаганяв. Все правильно. Від роботи, по-моєму. Вас хоче легкі плити? Там, блін, у мене була така ця копілка. Дай Бог, щоб він на собі оце все обізрив. Слава Україні! Це дуже приємно чути тут. Ні, ну не наші, а вона там. О, тоді а там забито, забито все. Ну то нема місця. Ну ломалимо. А ти такі є? Ребята. Сколько было здесь?